Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Бігом. А що я хотів? Бігом. Брат, все продумав. Будем крем Марго жрати і казенки запивати. Ти що, бля, похмелився на чоловою стов вдовбався? На бутилку не хватає, він крем Марго. Дебіл. Брат, в речах, всю ніч не спав, все продумав. Ти продумав? Не вірю. Бізнес-план я продумав, от що. Та хай Господь відверне і заступиться на мене від твого бізнес-плану. Що? Короче, будемо робити мазь, яка лічить все. А на самом деле не лічить ніхуя. І кому ти її собираєшся продавати? В бізнесі що саме головне? Піар? Що? Да, бля. Менеджмент, це я по телеку почув. Ну тоді поїхали до Валери. Він чоловік авторитетний. Год за аліменти відсидів. Що вже? Де толкай? Так дощ ж пішов, ти що? Іди. Рычаг, ну не получается у меня. Ай, хер с ним, берем ровера и поехали. До Валери без допінгу нельзя. Ну тоді поїхай до Апанас. Баб Галя, міняй оці кришки на банку самогонки. Оце за ці кришки? Да. Ну це тільки чекуху можу тобі дати. Согласен на чекушку. Пішли. Ну ти р***ала банку работал, вообще. Похмелить або умру. Ось, дай йому хай похмелиться, 50-ку йому дай, а то ну натуріше умре. Ну йди, хлебни. Йопта. Я такий тільки після Пасхи був. Хватить, кажу. Ти бачив. Пацани, ви куди? Діла ділать. Слухай, гості, може чека з собою візьмемо, а? Ну давай, він ще той комерсант. Все, пацани, приїхав. Так, гость, ти цю тему придумав, ти і будеш Валері віщати. Хорошо, постараюсь оправдати поставлену задачу. Пацани, а я, наверное, буду мовчати. Валера больничне може оформити. Правильно. Пошли. Добрий вечір, ваші хаті. Здравствуйте. Здравствуйте.
Валера, мы пришли за советом. Гость, вещай. Валера, мы решили покончить с нашими пустыми карманами и устроить потрясающий бизнес. Ну, коль прихромали, давайте будем решать. Эйнштейн, что бы сказал Карл Маркс по этому поводу? Карл Маркс? О, Карл Маркс по этому поводу сказал определенно. Товарные отношения есть отправной пункт капитала. Учитесь, бандерлоги. Ото голова. Да-да. А кто такий Карл Маркс? Це той, хто в казинцях ставка купив? Та ні, того Отто звали, це, наверно, Валерин коріш зони. Ага. Ну що, начисляємо всім по 100 і починаємо обсуждення товарооборота? Ну-ну-ну, побольше. Ой. О! Хорошо. Да. Валер, закусочка. Тут мысля мазь лечебную делать и продавать. Деньжат подзаработаем, заживем по-человечески. Вопросик такие есть. Як ее впарить людям? Ты ж глыба, ты голова слухає. А что за мазь такая? Стесняюсь спросить. И куда ее втирать? В очко? Али в хер? Та ми і самі не знаємо, що її готовить і куди її втирати. Просто предложення. Ну тут ще понять можна. Ейнштейн, а що ти думаєш по поводу фармацевтичного бізнесу? Гость, насипай. Якщо ти можеш це собі представити, то ти цього доб'єшся. Так сказав Роберт Орбен. Ричаг, а хто такий Борман? Начальник Штірліса, кіно треба дивитися, темнота. Значить так, колгоспники. Идея вполне подходит. Приготовление возлагаем на Эйнштейна. Сбыт я возлагаю на вас, господа бизнесмены. Вот теперь заживем. Ну что, Эйнштейн, начинай бодяжить. Да, как сказал Луций Апулей, что мы знаем ограниченно, а что не знаем бесконечно. А что сказал Эйнштейн? Налей? Да что-то вроде того, давай, давай. Ну шо, селяне, в путь! Валера, а на коня? Кончика было, а команда поступила. Вперед!